Я з ним спілкуюся. Я працював багато, заробляв гроші. Ми з ним товаришували періодично і зустрічалися, і відпочивати їздили. Він був моїм адвокатом. Кожна людина, в тому числі навіть вбивця, насильник чи якась погана людина, має право на адвоката. Сьогодні понеділок, і незважаючи на вихідний, ви побачите наше нове розслідування. Дивіться, лишайте свої коментарі та лайки, підписуйтесь на нашу сторінку, а якщо у вас є можливість підтримати нас фінансово, то не стримуйте себе. Дві надзвичайно високі посади, призначення на які виявилось наругою. Над буквою закону, над духом закону, над здоровим глуздом. Генеральний прокурор Порошенка Юрій Луценко і голова адміністрації президента Зеленського Андрій Богдан. Здавалось би, такі різні президенти, ага. Але президенти різні, політична доцільність одна. Мене звуть Денис Бігус, це програма «Наші гроші», і сьогодні ми розбираємо зв'язки і зав'язки голови АП Зеленського Андрія Богдана. Близьких Богдану олігархів ми вже встановили. Олігарха. А про наближених до нього людей в судах та правоохоронних органах поговоримо сьогодні. А фінансові історії у наступному випуску. Ідіть на YouTube-канал «Бігус.Інфо», підпишіться, натисніть дзвоник і чекайте. А тепер до правоохоронних органів. Звісно, у пана Богдана, як видатного юриста, багато контактів. І виокремити з них підозрілі та ще робота. Але вгадайте, куди чи не найчастіше катає юрист Коломойського під час передвиборчої кампанії Зеленського? До Генеральної прокуратури України. І катає він туди в питаннях Коломойського. В нього взагалі давня історія стосунків з паном Луценко. Не дарма ж я його згадав на початку. Тож, якщо ви вважаєте, що у команди Зеленського з генпрокурором напружені стосунки, час передивитись свою точку зору і подивитись аналіз Максима Опанасенка щодо нового голови АП. Травень, Київ, вулиця Білоруська. Після перемоги Володимира Зеленського у другому турі президентських виборів і до інавгурації тут кипіла робота його штабної команди. В цій будівлі – офіс дітища Зеленського, квартал 95. На фоні гумористів, що з'їжджаються сюди із самого ранку, яскраво виділяється один некварталівський кортеж. Пізнати кварталівців просто. В номерах на їхніх автівках присутня фірмова цифра 95. Такі номери висять, наприклад, на авто Сергія Шефіра. Нині він – перший помічник президента. На час приїзду – бізнес-партнер Зеленського і співвласник кварталу. На роботу він приїздить найчастіше на темно-синьому електроседані Тесла або ж на чорному рейндж-ровері. Шефір лишає авто на водія. Сам іде до офісу. Ось Дмитро Разумков. На той момент він – спікер штабу ЗЕ. Зараз – голова партії «Слуга народу». Згодом приїжджає Кирило Тимошенко. На час приїзду – власник продакшену Good Media і батько передвиборчих роликів Зеленського. Нині – заступник голови адміністрації президента. Тимошенко кермує сам. Забравши наплічник, він зникає за дверима офісу. А ось на Білоруську приїжджає тоді ще просто друг Володимира Зеленського і просто адвокат олігарха Ігоря Коломойського, а нині очільник адміністрації президента Андрій Богдан. Пересувається він на чорному джипі Тесла з не менш чорним позашляховиком Мерседес в якості супроводу. З Тесли виходить сам Богдан. За ним слідують двоє охоронців. У дворі лишаються ще мінімум двоє – водій Тесли і водій Мерседесу. Історія повторюватиметься день за днем. В кортежі Богдана джип Мерседес змінюватиметься на мікроавтобус. Водії і охоронці лишатимуться незмінними. Часом до них долучатимуться і поліцейські машини, яких ми нарахували мінімум дві, але в них чомусь сидітимуть хлопці в спортивних костюмах, які охоче теревенитимуть з охороною Богдана.
Звичайний адвокат, як його називають в штабі ЗЕ, буде присутній на більшості зустрічей Зеленського між другим туром і інавгурацією. Між зустрічами далеко від Зеленського не відходитиме, проводячи розмови вже тет-а-тет. Охоронятимуть його ще до призначення в АП не гірше, ніж самого Зеленського, а може і потужніше – з кортежами, поліцією і озброєними чоловіками. Хто насправді такий Андрій Богдан? Що ми про нього знаємо, окрім того, що він – адвокат олігарха Ігоря Коломойського? І головне, про що не сказано в жодній з його біографій? Ба більше, чим він настільки цінний для команди ЗЕ, що новообраний президент пішов на порушення закону заради його призначення? Андрій Богдан – юрист із широким колом зв'язків у судовій і правоохоронній системі, а також в політиці. Це, приміром, брат Андрія Богдана Ігор. Він – співвласник юридичної фірми і одночасно простий судовий розпорядник у Верховному суді. Ну, як простий? Ось брат глави АП підходить до білого седану Тесла, що запаркований під Верховним судом. Тесла належить самому главі АП, але й статусність судового розпорядника, тобто Богдана-молодшого, підкреслює чоловік, який тримає над ним парасолю. До речі, справа про денаціоналізацію Приватбанку в інтересах Ігоря Коломойського має всі шанси потрапити у Верховний суд після проходження нижчих інстанцій. Юридичну кар'єру нинішній глава АП почав будувати у 2001-му у фірмі «Правіс». Її власниками на той момент були Сергій Власенко, Олексій Резніков та Ігор Пукшин. Згодом Богдан перейде працювати в іншу компанію «Пукшина» – «Пукшини-партнери». З часом очолить цю фірму, далі стане бізнес-партнером «Пукшина». Це саме той Пукшин, який працював у секретаріаті президента Віктора Ющенка. Секретаріат очолював теперішній нардеп Віктор Балога. Саме з Пукшиним у Богдана складуться найтісніші стосунки. Джип Тесла, на якому ми неодноразово фіксували приїзди Богдана до офісу кварталу, належить компанії Пукшина. Ви досі спілкуєтесь з паном Пукшиним? Так. Я просто знаю, що ви до останнього їздили на машині його фірми. Да. А ви берете участь в бізнесі в цьому? Чи ні? В якому? Зараз ні, я вийшов. Екс-партнер нинішнього глави адміністрації президента Пукшин має кілька прямих зв'язків із суддями. Його сестра Людмила Пукшин – суддя Господарського суду Києва. Саме до цього суду потрапило одразу 5 справ, пов'язаних із денаціоналізацією Приватбанку. Він багато років працював у компанії вашого брата Пукшини. Я його компанію не захожу. Тут же у Господарському суді Києва працює і Мальвіна Данилова. Данилова питанню не дивується, але каже, Богдана бачила нібито лише на фотографії. Я його взагалі не бачила, побачила тільки от на фотографії, коли він став обіймати цю посаду. Нагадати їй міг би її співмешканець Руслан Кирилюк. Він ще один бізнес-партнер Пукшина, а донедавна і Богдана. Суддею цього ж суду є і Вікторія Сівакова. Андрій Богдан був адвокатом її чоловіка. Про це вона сама раніше вже заявляла активістам. І додавала, з Богданом зустрічалася і особисто. Щоправда, на наше питання про зв'язок суддя реагує нервово. Ніяких коментарів я вам давати не буду. Ви по мені просто скажіть, він продовжував аж до призначення бути адвокатом нашого чоловіка? І чи спілкувалися ви з ним в той період? Вам серйозно простіше викликати охорону, ніж відповісти на запитання? Я не хочу вам спілкувати. А ще в цьому ж столичному госпсуді, що розглядає справи Привату, працює Роман Бойко. Свого часу він очолював юридичну фірму «Статус». Нині її співвласник – брат Андрія Богдана Ігор. Ще одним бізнес-партнером Пукшина, а раніше й Богдана, виступає Олександр Баулін. Він – син колишнього очільника Конституційного суду України, чиї повноваження спливли не так давно – у червні 2017-го. Відтак, практично весь діючий склад КС працював під його керівництвом.
З Бауліним молодшим у новоспеченого голови адміністрації президента вірогідно склалися теж достатньо довірливі стосунки. Бо син судді у березні 2014-го виписав на Андрія Богдана довіреність на представництво інтересів в офшорній компанії з Віргінських островів «Heidelberg Resources Inc.». Ну, можливо, це моє минуле життя. Я жив як підприємець. Я працював багато, заробляв гроші. А ви знаєте, чим займається ця компанія? І зараз? Ні, не знаю, чим вона зараз займається. Зараз маєте до неї стосунок? Напевне, ні. А ми знаємо і розповімо трохи згодом. Довірливі стосунки склалися в Богдана із Андрієм Портновим. Богдан починав його парламентським помічником на громадських засадах. Тоді Портнов ще не працював в адміністрації Януковича, а був нардепом від блоку Юлії Тимошенко. Попри доволі феєричне повернення Портнова в Україну, саме після обрання Зеленського президентом, Богдан каже, спілкування припинили. Раніше багато спілкувався, зараз ні. За рік, у 2008-му, Богдан зближується з нинішнім генпрокурором Юрієм Луценком. Настільки, що стає його адвокатом. Він був моїм адвокатом, коли після моєї першої відставки з посади міністра внутрішніх справ мене намагалися засудити за якоби чи нібито незаконну видачу нагородної зброї. Тоді він був моїм адвокатом. Більше ніяких юридичних послуг від нього я не отримав. Натомість сам Андрій Богдан уточнює, адвокатом не був, але мав трохи іншу роль. Бути адвокатом – це одна ситуація, давати юридичні поради – це трошки інша ситуація. Ну, дійсно, я і Юрію Віталійовичу багато чого радив, ми дуже багато спілкувалися. Чи збереглися ці стосунки нині? Коли Луценко – генпрокурор від Петра Порошенка, а Богдан – глава офісу Володимира Зеленського. У травні після перемоги шоумена на виборах в інтерв'ю «Цензорнет» Андрій Богдан назве Луценка дуже порядною людиною. З моєї точки зрения, это очень порядочный, хороший человек, ну, просто он находится в очень враждебной атмосфере Генеральной прокуратуры, где, наверное, где информация искажается до неимоверных величин. Попри жорстку критику з боку Зеленського, Луценко, на відміну від колег по СБУ і Міноборони, у відставку так і не подав. Ба більше, після другого туру він чи не єдиний призначенець Порошенка, який приїхав у кварталівський офіс Зеленського на Білоруській. Візит не анонсувався і не висвітлювався ні зі сторони ГПУ, ні зі сторони нового президента. Про цю зустріч ми дізналися з власних джерел. І інформацію про неї нам підтвердила речниця Луценка Лариса Сарган. Вона також заявила, що Луценко відгукнувся на запрошення новообраного президента. І додала, зустріч тривала 2 години і стосувалася, зокрема, правоохоронної системи. За словами самого Луценка, були й інші теми, але озвучувати він їх не хоче. Тим часом слідчі Генпрокуратури досі розслідують низку епізодів про діяльність колишніх власників банку – Коломойського і Боголюбова. І нібито якраз через цю справу Андрій Богдан активно відвідував Генпрокуратуру протягом останніх півроку. За нашою інформацією, з жовтня 18-го по квітень 19-го Богдан приходив до ГПУ щонайменше 16 разів. Він приходив сюди навіть в розпал президентської кампанії Зеленського, коли вже увійшов до виборчого штабу. Востаннє, за нашою інформацією, Богдан приходив на Різницьку через тиждень після першого туру і фактичної перемоги Зеленського – 6 квітня. Дані про ці візити нам також підтвердила Сарган. Речниця генпрокурора запевняє, Богдан приходив до слідчих, в тому числі як адвокат у справі «Привату». Приходив підписувати якісь папери. Тобто, займаючись кампанією Володимира Зеленського в штабі, Андрій Богдан паралельно займався справою «Приватбанку» і контактами з генпрокуратурою. І дуже схоже на те, що ці контакти могли не обмежуватися лише слідчими. Сам глава АП говорити про візити не захотів. Я працював як адвокат. Я не маю права розповсюджувати дані, які мені ставили. Юрій Луценко ж розповів більше. Кожен адвокат по своєму посвідченню може заходити до Генеральної прокуратури. Тому я з Богданом зустрічався, але точно не більше 2-3 разів. І додав, підтримував контакти з Богданом і поза Генпрокуратурою. Дійсно, я з ним маю
стосунки, я з ним спілкуюся, як правило, поза робочий час. І ви досі спілкуєтеся з ним? Тепер вже спілкуюся в робочий час, бо в нього тепер є білий телефон, який дзвонить в моєму кабінеті. У 2010-му Богдан потрапив в уряд Миколи Азарова. Цікаво, що саме в цей період роботи на державу у Богдана почала різко закінчуватися епоха бідності. У листопаді 2011-го він став власником маєтку в Конча-Заспі у житловому масиві «Краєвид». Ось цього на понад 500 квадратних метрів з виходом до каналу і пришвартованим білим катером. У липні 2013-го дружина Богдана Ольга стала власницею одразу двох великих квартир у цьому ЖК на Печерську. Перша – двокімнатна на майже сотню квадратів, друга – вдвічі більша. А за три місяці, в жовтні, Богдан оформив на себе низку нежитлових, найвірогідніше офісних приміщень ось у цьому ЖК на Дніпровській набережній. Їх нинішній глава АП здає в оренду. Після Революції Гідності Богдана забрав собі в радники Ігор Коломойський, який в той період очолював Дніпропетровську область. Він же просунув адвоката в список партії Петра Порошенка. Але в раду Богдан не потрапляє. Та зв'язки адвоката Богдана продовжили зростати. За нашою інформацією, у липні 2017-го Андрій Богдан почав представляти інтереси Богдана Якимця. Його називають неформальним помічником керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Холодницький підтверджує дружбу з Якимцем. Якимця я пам'ятаю з Майдану. І скільки він грошей вклав, потім, скажу відверто, коли я був призначений, ми з ним товаришували, що коли я був і прокурором Криму без Криму, і ну, після 2014 року, коли я був і ніким, як то кажуть, да? Тому я його знаю, коли я вже прийшов на посаду, ну, ми з ним товаришували періодично і зустрічалися, і відпочивати їздили. Разом з тим Холодницький каже, сам з Богданом не знайомий і навіть нічого не знає про відносини Богдана з Якимцем. У друге, ми, відверто кажучи, мало віримо. Поспілкуватися з Якимцем нам, на жаль, не вдалося, хоча Назар Холодницький і передав йому наше прохання. Андрій Богдан на питання про відносини з Якимцем відповів доволі ухильно. Кожна людина, в тому числі навіть вбивця, насильник чи якась погана людина, має право на адвоката. Ця людина обслуговувалась моїми адвокатами, але не мною особисто. Хай там як, а глава адміністрації Зеленського значно більше інтегрований в політику, ніж сам президент. Генпрокурор, товариш спецпрокурора, брат у Верховному суді, численні контакти в інших судах. Це лише невелика частина давніх зв'язків Андрія Богдана. Зв'язків зі старою системою, проти якої і голосували прихильники нинішнього президента. Ще раз нагадую, не пропустіть наступний ефір. Найпростіше його не пропустити, підписавшись на наш YouTube-канал. Там буде історія фінансового злету і одночасно етичного падіння пана Богдана.